Аварійний стан підпірної стіни на площі Незалежності й досі не полишає уваги сумчан. Люди обходять її за кілька метрів, адже не хочуть стати жертвами чиєїсь безвідповідальності. Подробиці далі. Ми вже показували аварійний стан підпірної стіни на шляху площі Незалежності, вулиця Героїв Сумщини. Минуло півроку, ситуація не змінилась. Якщо ви мрієте відвідати Пізанську вежу Віталія, ви можете добряче зекономити, адже у Сумах є своя падаюча пам'ятка архітектури. З-під обшарпаної штукатурки видніються бетонні блоки, на землі лежить цегла та каміння. Містяни побоюються навіть проходити повз. Я, чесно, шокована, що ото ще не розібрали. Мабуть, щоб були жертви, потім тільки розберуть. Ну, а ремонтувати треба. Просто доручення не може ніхто дати. Є державна адміністрація, є мерія міста, є інфраструктура міста. Аби нарешті перевернути увагу влади, один із містян змайстрував спеціальну конструкцію. Він прив'язав мотузку до верхньої частини підпірної стіни, а знизу її зафіксував пляшкою. Ймовірно, такий механізм покликаний убезпечити перехожих. У департаменті інфраструктури щодо цієї ситуації повідомили наступне. Ну, у нас проєкт заказан, проєктно-кошторисна документація на нього, але по проєкту, по-моєму, около полутора мільйона гривень її ремонт буде, і, скоріше всього, ці гроші будуть заказуватися на 2019 рік. Анастасія Островкова, Олександр Сокол, новини СТС.